Затвердження нового генерального плану міста для Сміли – подія історична. Адже цього документу чекали майже 30 років. Першими мали можливість за нього проголосувати члени постійної депутатської комісії з питань земельних відносин та містобудування. Можливість затвердити генеральний план із планом зонування, куди війде історико-архітектурний опорний план, схема цивільного захисту і оборони, стратегічна екологічна оцінка, яка дасть можливість нарешті вирішити багато питань, як соціально-економічного розвитку, покращення життя і добробуту у нас в місті, і в господарській діяльності. При розробці генерального плану, який чекали більше 30 років, нарешті буде врегульовано цим генеральним планом всі питання недоречності законодавства, яке помінялося, дуже помінялося. Будуть враховані питання відпочинку, надання послуг, демографічної ситуації, я надіюся. Маса питань. Було зазначено, що розробка генерального плану міста – це справа не одного дня. Над ним працювала велика кількість людей. Дійсно, це тяжка робота не одної людини, це майже 20 людей працювало. Подяка суспільству, яке дочекалося такого питання, подяка колективу архітектури, яке було замовником цього документа, провела колосальну титанічну роботу над його створенням, і нарешті ми вийшли на затвердження. На титанічну був голословним місць висновок експертизи про його затвердження, позитивний висновок, який йому рекомендує до затвердження даного документа. Тобто з минулого століття у нас діяв генеральний план 92-го року, який мав закінчитися у 2010 році, оскільки не було коштів, не було можливостей, йому продовжений діяв. Він суперечив дуже законодавству. Ми врахували максимально потреби, максимально врахували побажання в новому генеральному плані. І думаю, що він буде документом, який, якщо не основним, то ключовим буде для соціально-економічного розвитку нашого міста. В процесі розробки генерального плану проводились і громадські слухання, і погодження з сусідніми громадами і населеними пунктами. У Черкасах облдержадміністрації були враховані зауваження сусідніх землекористувачів і населених пунктів. Були враховані тут і по межі були питання, яку ми врегулювали на сьогоднішній день. Є погодження з усіх територіальних громад сусідніх по межі, яка лягла в основу даного генерального плану. Вияснили, там врегулювали спірне питання по проїзду в районі радіозавода. І плюс привели у відповідність масу територій, які вже не використовуються, що повинно зняти питання з точки зору екології, обмежень планувальних, що не давало певного руху, розвитку певних господарських відносин, в побуті, садибна забудова повинна трошки по-другому виглядати, якби розквітнуть. Надіємося, що ми його в повній мірі реалізуємо. Звісно, це перспектива, тут заложена і короткотривала потреба, і довготривала перспектива, десь мінімум 10 років. А уточнення раз на 5 років? Зміни, так. Раніше яка була норма, що генеральний план був безстроковий, і ми його не трогали, тому що не було законодавчої бази підстава. Зараз на 5 років, я думаю, цей документ по максимуму будемо реалізовувати, а потім, якщо буде потреба, буде якісь звернення, я не знаю, буде зміна законодавства, через 5 років ми можемо повернутися до його коригування або зміни. Також члени земельної комісії підкреслили, що прийняття цього документу може стати перевагою і для створення кращих умов для ведення підприємницької діяльності у нашому місті. Генеральний план дає можливість розміщення об'єктів. От ми 10 разів збиралися. З розробниками, з нашими архітекторами, всі, хто причетний до будівництва, вносили зміни і на перспективу малювали. Багато речей є перспективних, які дозволяють там будувати ті чи інші будівлі. Це не обов'язково, що вони там з'являться. І до речі, великий термін, 10 років може бути. Це дає можливість вже щось будувати. Дивіться, ми волі-неволі, не маючи генерального плану, актуально затверджено, ми заганяли всіх на розробку детального плану. Воно і зараз буде в деякій мірі. Хто із нас? Людей фантазії ж всяка. Ми ж не можемо 50 тисяч населення врахувати кожну думку, що комусь прийде в голову. По максимуму враховано. Якщо люди захотять, дійсно, може ми будемо це робити. Якщо ми ведемо мову про розвиток підприємництва і того іншого,
колеги мене підтримують, то цей тягар зняти на розробку детального плана, це тридцятка сьогодні. І часовий проміжок. І по часу півроку. Да. Йдемо ми на зустріч бізнесу чи ми не йдемо? От максимально там ці всі речі перейдуть. Члени комісії поцікавились, як при розробці цього документу вирішили спірні питання. Його згоду вже внесли сюди зміни, да, і тепер ця частинка ліва сторона при в'їзді, вона вважати зміни. Так, ну я ж говорю, що ми вирішили питання, от, якщо уважно подивитися. Хлодні віддали трошки кусочок. Там поділили ми територію. Буквально апендіс маленький віддали це району. А межа вже стає наша тут. Тобто там вже можна і землю дооформляти вже можна за гаражами, кладовище воно за межами населеного пункту знаходиться і в межі розробки генерального плану не попадає, але питання постійно моніториться, дається на контролі. От буквально цьому тижні ми робили виїзну таку міні-комісію із орендарями по обміну земельних ділянок для того, щоб наше кладовище повноцінно функціонує. Забили колишки. Ну, сміттєзвалище воно також за межами населеного пункту. Ми ж одну ділянку ж оформили за собою, яка була сформована. По іншій там ведуться теж робота по її формуванню, бо територія не сформована. А то, що от, буквально в червні вступило в силу, це ж закон там, про створення районів. І це вже територія Степанківської ОТГ. Там вже трошки процес складніше, але ми ведемо для того, щоб це теж була територія нашим використанням. Ми нікому не кончили тут. В результаті обговорення члени земельної комісії проект генерального плану затвердили одноголосно. Юридичної сили цей документ набере, коли за нього проголосують на сесії Смілянської міської ради.